28 вересня в міському палаці культури відбулись урочистості до Дня працівників освіти. Першими привітали освітян міста секретар Славутської міської ради Світлана Медведєва та заступник міського голови Ігор Піголь. Вони висловили вдячність педагогам за невтомну працю, високу відповідальність і професіоналізм, за те, що багато років поспіль завдяки вагомим здобуткам та переконливим успіхам у навчанні та вихованні дітей Славута посідає гідне місце серед загальноосвітніх закладів Хмельниччини. В ці дні особливо хочеться сказати про те, що оті зерна добра, які ми сіємо і ви сієте в душі наших дітей, наших онуків, вони не видні зразу ж. Але останні події, які відбуваються в нашій країні, яскраво засвідчують те, що плеяда педагогів України сформувала національні поняття і національну гідність у наших захисників України. І, можливо, тому, коли Україна залишилася без армії, без зброї і не допустила на свою територію загарбників, то це заслуга, в першу чергу, наших освітян. Тому що в свій час ви сіяли зерна добра, почуття національної гідності, почуття відповідальності за свої дії, вчинки. І ці зерна дали яскравий добірний урожай. Професія вчителя, наставника – це справжнє мистецтво, обране за покликом серця, наполеглива, чесна, натхненна праця, що збагачує світ мудрістю, знаннями, милосердям та людяністю. Життя сучасного вчителя складне і водночас дуже цікаве, наголошувала начальник управління освіти Ельміра Перепелиця, вітаючи колег із професійним святом. Якісна освіта є ключовим елементом розвитку будь-якої держави. Усі нововведення, які започатковуються у нашому місті протягом останніх років, спрямовані саме на забезпечення якісних освітніх послуг. Вважаю, що сьогодні у нас є чим пишатися. Адже за результатами зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року випускники міста Славути посіли третє місце в Хмельницькій області з української мови, математики, історії України. Наші діти виборюють призові місця на предметних олімпіадах та турнірах, показують гарні результати на мистецьких фестивалях та спортивних випробуваннях. Це все наша з вами спільна робота. Мають славутські освітяни і гарні результати в плані охоплення дітей інклюзивним навчанням. На високому рівні ведеться робота дошкільних і позашкільних закладів. Окремо подякувала Ельміра Миколаївна того дня ветеранам освітянської ниви, технічним працівникам та всім, хто забезпечує роботу освітньої галузі міста. Привітали дружніми оплесками присутні у залі молодих колег, які цьогоріч вперше святкують своє професійне свято. Традиційно не обійшлось і без офіційних нагород. Ряд освітян було нагороджено грамотами та подяками, а також цінними подарунками виконавчого комітету Славутської міської ради, Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної держави.